В ефірі «Поділля Центр», інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Тест-драйви для жінок-водійок, майстер-класи з самооборони за участі жінок-поліцейських та жінок-військових, тематичні ігри, зустрічі спілкування з жінками-депутатками. Так відбувався у Хмельницькому на Майдані Незалежності фестиваль «Дівчата-фест». Організатором виступила обласна організація «Гендерна рада». Пані Оксана, проблем нема. Їздити на вантажівці. Оксана Амодіна за кермом з 2003 року. На сьогодні жінка звільнена зі Збройних сил України, перебуває в запасі. Я служила спочатку в ракетних військах стратегічного призначення, а потім була звільнилася за сімейними обставинами. Коли стало питання про захист нашої батьківщини, звичайно, я не могла стояти осторонь. Я розуміла просто, що моя підготовка, мої знання, мої якісь навички завжди можуть пригодитися, стати в нагоді. Я могла сідати за кермо практично любої машини. Світлана Дякович та Світлана Курська служать у поліції. Дівчата свою роботу люблять. На мою думку, робота як для чоловіків, так і для жінок, вона повинна бути на одному рівні. Тобто ми всі справляємося зі своєю роботою, і різниці між чоловіками і жінками я не бачу. Жінка на сьогоднішній день може бути як успішним керівником, так і поліцейським, військовим, а також, як ми сьогодні можемо доказати це, справним водієм. Сьогодні дівчата-поліцейські та курсантки Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького продемонстрували свої вміння та навички у самообороні. В тій професії, яку обрала саме я, гендерна рівність є. Тому що навіть коли ми проходили вступні іспити в прикордонну академію, то дівчата та хлопці не були на рівних можливостях, могли поступити як одні, так і інші. І впродовж навчання також гендерна рівність вона присутня, немає якихось особливих поблажок для дівчат. Я вважаю, що це правильно. Організаторка проєкту Тетяна Баєва каже, фестиваль присвячений жінкам, котрі працюють у різних сферах діяльності. На їх прикладі на фестивалі пропагували забезпечення рівних прав і можливостей для жінок і чоловіків. Хочу сказати, що наша Хмельницька обласна ПАСЕ задніх, що стосується особливо жінок-політиці, в обласній раді у нас найбільша кількість жінок по Україні. Якщо говорити про жінок-мерок, таких на сьогоднішній день найбільше саме в Хмельницькій області, мене це особисто тішить. Але з іншого боку, я розумію, що це постійна боротьба за права жінок, тому що, наприклад, в новому законі про вибори знову хочуть виконати квоти представництва жінок, і тому 30 травня ми їдемо в Київ, щоб відстоювати 30% квоту представництва жінок політичних сил. Адвокатка Лариса Зданевич на фестиваль завітала разом із своїми дітьми. Питання гендерної політики в Україні жінка вважає актуальним. Хоча наша Конституція задекларувала рівність прав чоловіка та жінки, але, на жаль, ми сьогодні ще не приєдналися до Стамбульської конвенції щодо захисту саме у насиллі сім'ї, саме за гендерною ознакою жінок і дітей. І, безумовно, такі заходи, як сьогодні відбуваються в нас в місті Хмельницькому, вони є найактуальніші. Безумовно, потрібно більше проводити соціальної реклами з питань гендерної політики, щоб жінки і чоловіки в свідомості свій з самого дитинства, так як сьогодні наші малюки, починали розуміти, що права жінки та чоловіка абсолютно є однакові. Ми є однакові в можливостях і є однакові в своїх правах. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Щеплення від кору роблять дорослим пацієнтам у Хмельницькому. Безкоштовно за рахунок держави його отримують особи, які працюють у групі ризику – педагоги, медики і представники силових структур. Всі інші групи населення можуть отримати щеплення на платній основі, придбавши вакцину у аптечній мережі, повідомляють у Департаменті охорони здоров'я міста Хмельницького. У медичному кабінеті спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12, що в мікрорайоні Ракове, на щеплення від кору йдуть як діти, так і вчителі. Вчителів сьогодні двоє, і вони вирішили зробити щеплення повторно. Як і у всіх, планове щеплення було в рік і в 6 років. Чому сьогодні? Тому що відомо про спалах кіру, на жаль, Хмельниччина на першому місці, тому вирішила, опікуючись про своє здоров'я,
зробити вакцинацію. Вирішила зробити, тому що я вважаю, я взагалі дуже негативно ставлюсь до людей, які проти щеплень, тому що якщо вони мають бути. І не робити щеплення, це в наш час це соціально небезпечно. І своїй дитині, і чоловіку, і батькам, всім робимо регулярно і всі вакцини. А це дошкільний навчальний заклад номер 11. Тут вакцинуватися від кору прийшли аж 7 працівників. Так як я працюю з дітками, я знаю, що це потрібно для здоров'я і для мого, і для діток. Я працюю з дітками, я вирішила зробити ще, щоб підстрахувати себе. А помічник вихователя Лідія Бліндер у дитячому садку працює з 1981 року. Жінка каже, її дані по щепленню від кору втрачені. Мої дані потиралися. Так як я роблю в дитячому садику з дітками, я вирішила переобідитися і зробити собі щеплення. Олеся Рижак, сімейний лікар амбулаторії сімейної медицини загальної практики номер 1, мікрорайон Книжківці. Каже, за минулий тиждень її виїзною бригадою у Хмельницькому було щеплено 50 осіб. Є такі, що ми запрошуємо, є такі, що приходять самостійно, тому що є небезпека, вони контактують постійно з дітками, є багато діток, які в нас не щеплені, дорослі мають щеплення, але вони також заражаються від діточок. Щеплення дорослого населення за рахунок державних коштів проводяться в основному для працівників закладів освіти. Також за бажанням можуть щепитися працівники закладів охорони здоров'я, каже головний спеціаліст управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Ірина Кондратюк. Протягом цього квітня місяця в нас на щеплення дорослих було заплановано 1480 чоловік. Це було станом до 1 травня цього року. За період верифікації дорослі самі зверталися в заклади охорони здоров'я, щепилися саме цієї групи. І до 13 числа, тобто до того часу, коли почали працювати наші мобільні бригади, у нас було щеплено вже 322 дорослих. На 17.05 сьогодні ще відбувається цей процес, щеплено 195 дорослих. Тобто всього в нас вже щеплено близько 500 чоловік. А всім тим, хто не відноситься до групи ризику, вакцину доведеться купувати в аптеках. За словами Ольги Кадуцької, завідуючої міської комунальної аптеки «Віола», в аптеках вакцини наразі немає. Остання поставка була наприкінці лютого. Її вартість складала 395 гривень. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Нагадаю, в області з квітня проводять додаткові заходи з посиленою імунізації населення проти кору. За словами заступника директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Тетяни Косовської, в закладах освіти робота почалась 13 травня і триватиме до кінця місяця. Танцювальна аеробіка та функціональний тренінг, який сьогодні відбувся на спорткомплексі «Поділля», зібрав близько 200 хмельничан. На тренування завітали жінки та чоловіки. Подробиці далі у сюжеті. На Хмельницькому стадіоні «Поділля» сьогодні відбули заняття з танцювальної аеробіки. Проводить його хореограф Іван Настасчук. Люди зазвичай приходять до мене відпочити. Відпочити і тримати своє тіло у формі. Так як ми не чисто фітнесом займаємося, ми танцюємо. Ми танцюємо в своє задоволення. Я формую програму в залежності від настрою, можна так сказати. Я дивлюсь на свою групу, які вони сьогодні. Або якщо вони спокійні, ми розтягуємось. Якщо вони більш енергійні, ми тоді більше танцюємо. Сьогодні я провела танцювальну аеробіку з елементами функціонального тренування. Це навантаження на всі групи м'язів і кардіотренування. Це четверте тренування на спортивному комплексі «Поділля». Проєкт «Фітнес Сіті» стартував 4 травня, каже заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталя Томусяк. Тут, на стадіоні «Поділля», щосуботи о 10 ранку збираються мешканці міста, які хочуть провести активну суботу, яким цікавий активний спосіб життя. Щосуботи тут, на стадіоні «Поділля», їх зустрічає тренер. Це тренера з різних спортивних клубів, з різних спортивних залів, різні програми. Вже були функціональні тренування, аеробіка. В нас ще очікують сьогодні в нас танцювальна аеробіка з функціональним тренуванням. Попереду шейпінг, пілоксинг, зумба, кросфіт, сальса. Людмила Ревуцька за фахом педагог. На заняття прийшла зі своєю колегою втретє.
Ти кожної руханки приходить все більше і більше людей, ми спостерігаємо. Так приємно, що от нарешті хмельничани взялися за себе, за своє здоров'я, приймають дуже активну участь. Це просто радує. Кожного разу йде зміна тренера. Від кожного тренера можна взяти багато цікавого, багато щось нового для себе. Заняття відвідують і чоловіки, каже Олександр Прилуцький. Чоловік працює у сфері IT-технологій. Це його четверте заняття. Це круто, це цікаве свіже повітря, усміхнені люди. Я завжди займаю задній ряд по очевидним причинам. І ти можеш зряти енергії на цілий день. Це те, що дає мені бодрість і розуміння того, що я можу, як всі, працювати, і в мене є сил, в мене вистачить енергії. І це мені прямо зрядить на цілий тиждень вперед. А це Володимир і Олександр Сагіни. Вони прихильники спорту і здорового способу життя. Тому й прийшли на танцювальну аеробіку. Дуже класна штука фішка для Хмельницького, так що дуже класно, що є така можливість прийти. Ще от дружина скоро підтягнеться і буде повністю сімейний підряд прямо тут. Подобається дуже. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. У зв'язку із проведенням щорічної акції «Велодень» у неділю 26 травня з 12 до 13 години частково обмежить рух на декількох вулицях обласного центру. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, велоколона рухатиметься від кінотеатру імені Тараса Шевченка вулицями Володимирська, Героїв Майдану, Кам'янецька, Степана Бандери, Зарічанська, Свободи, Шевченка, Староконстантинівське шосе, Проскурівська і назад до кінотеатру імені Тараса Шевченка. Патрульні забезпечуватимуть пріоритет руху колони за вказаним маршрутом. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!